подивився і попросив продавця показати он той ланцюжок. Коли продавець, молодий чоловік з вусиками, подав, підвісив ланцюжок на пальця і сказав Соломії: «Подобається?» «Тоді приміряй». «Я?» «А хто ж?» «Грицю, не треба», – прошептала Соломія. «Де ж її носитиму?» «На шиї», – сказав Григорій. «На твоїй найліпшій у світі шиї. Скинь пальто і розстебни блузку». Він таки заставив Соломію приміряти ланцюжок, що складався з тонких золотих пластинок. Коли ж Соломія одягла, сам застебнув і сказав, що забороняє знімати. Підвів до дзеркала. Соломія глянула і завмерла від захвату. Це було дивно і незрівнянно ліпше за всі пацьори. Але як і де вона те носитиме? «Ти заслужила», – шепнув на вухо Григорій. І Соломія здалася. То був шалений і щасливий день. Вони дивилися кіно і, як діти, ласували морозивом. Потім каталися на каруселі, обоє сміялися, а потім, вийшовши з дитячого містечка, крадькома, мов юні закохані, поцілувалися за якимось розлогим деревом. Поцілунок був довгим і солодким. Ввечері Соломія привела його на поїзд. Вже на пероні, як заніс речі, Григорій промовив: «Я тобі не хотів казати, а то ще б подумала, що я Хвалько. Ти жонатий? Ну, ти ще за 3 рублі пісня з квасом прибамбасом», – сказав Григорій. «Я вчуся заочно в сільгоспінституті на інженера-механіка». «Я рада за тебе», – щиро сказала Соломія. «Чого ж не казав?» «Таким і похвалитися не гріх». «Не казав, бо ще подумаю, що строю з себе великого вченого». «Я тебе всяким люблю», – сказала Соломія, – «і любитиму». «А я тебе всякішою», – посміхнувся Григорій. «Тільки я не те хотів сказати. У мене взимку, десь у січні, сесія буде в інституті. Тут від Києва недалеко, у Білій церкві. То я тобі дам знати, коли напишу чи подзвоню. Приїдеш?» «Приїду», – щасливо видихнула Соломія. «От і чудненько», – сказав він. «Тоді й зустрінемось, і все обговоримо». «Пасажири, займіть місця в вагонах», – оголосила провідниця. Григорій поцілував Соломію. Соломія поцілувала Григорія. Він стрибнув на приступку, уже коли поїзд рушив. Соломія довго махала рукою. У готелі Степанида повідомила, що неї викликає керівник делегації. «Піду завтра», – відмахнулася Соломія. «Як вам не соромно», – суворо сказала Степанида. «Ви ж не просто ланкова. Така честь, а ви...» «Віктор Петрович був сам не свій, коли дізнався, що ви навіть не були у медпункті». «Мені не соромно, бо я щаслива», – подумала Соломія. З тим і заснула. Десь чахкав поїзд на Херсон. Щось бурмотіла Степанида на сусідньому ліжкові. Нотація, котру вислухала наступного ранку в останній день їхнього перебування в Києві, була єдиною прикрістю Соломійного перебування в столиці. Втім, начальник сільгоспуправління вичитував якось в'яло. Настрій у нього був чудовий. 2 дні тому він провів переговори про можливе переведення до Києва у міністерство. Вчора під час поїздки добре хильнув та ще й кон'ячку
виставленого йому персонально районним першим секретарем. Вночі після повернення його гарно обслужила провідниця їхнього управління, котру під виглядом зоотехнічки він включив до списку делегації. До того ж вранці йому зателефонували, що справа з переведенням майже вирішена, то нащо дуже вже сварити якусь там ланкову з Поліського району та робити собі ЧП в делегації. Ну, теж десь гульнула молодичка, казали, з якимось механізатором зі Східної області. Ще, дивись, зав'яжеться соцзмагання і обмін досвідом, посміхнувся начальник управління. Соломія не їхала. На крилах летіла додому, наче хто підхопив поїзда в небо. Пила потроху з усіма, хто прийшов до їхнього столу у плацкартнім вагоні. Жартувала, сміялася на почуті анекдоти, на Полінине: «А який у тебе дарунок люксовий?» Про ланцюжок тільки посміхнулася загадково і щасливо. Тричі щасливо, 110 разів. Як нарешті глибокої ночі вагон угомонився, і вона задрімала, раптом здалося, що незримий вихор підхопив поїзд і кудись поніс. «Може, в той степ?» – подумала Соломія. «А я ж ніколи його й не бачила. Тепер побачу. Степ, у який вчора повернувся ігриць. І, може, завтра, їдучи на своєму тракторі, заспіває пісню. Після для неї, для Соломії, соломки солі». Розділ 12. Бунт і викрадення. Перед Новим роком Соломія остаточно переконалася. Вона з Новика понесла. Новина неї не засмутила. Подумала, що й для Гриця буде сюрприз, коли через місяць чи стільки там приїде до тієї білої церкви. Ні, вона не збирається тим його якось заохочувати женитися чи що, але й дитину не збирається позбуватися. Хоч тепер вже й можна було в лікарні, вона знала кількох жінок з їхнього села, робити аборти. Слово яке дурне, подумала, і ненаське, і холодом відгонить. Потім прийшло відкриття, яке вразило Соломію. Виходило так, що вона запліднювалась тільки тоді, коли дуже цього хотіла, бо скільки б не лукавила, що хотіла від Павла, насправді ні. От Петра теж не хотіла, раз надумали, що прийде до нього в ліс. Де там родити? А от від Вадима бажала. Перед тим пару років мріяла про дитину. І коли кохалася з Грицем, ледь не просила зробити її сина. Соломія носила в собі плід, ще нікому не признаючись. Цього разу навіть матері. Ховала бажання їсти кисле. Приховувала те, що нудити почало. Про звістку першим мав дізнатися він. Дивувалася. Їй вже 33-й рік іде, а закохана як дівчинка. Дівчинка, соломка, соломинка, соля йшла через зиму, різдвяні свята і чекала. Листа або дзвінка, ні того, ні іншого не було. Зате були збори, на яких їм сказали, що у зв'язку з тим, що товариша Дударика забирають на роботу в райком, рекомендують обрати головою знову товариша Беза Феодосія Петровича, який усвідомив усі свої помилки, добре зарекомендував на посаді бригадира рільничої бригади.
а в останній рік і агронома. Гадаємо, ви його підтримуєте, товариші? Ну, чом би не підтримати? Свій чоловік, хоч і партизан, і за комір любить закласти. Правда, останнім часом менше. А ще хвалився, що родич матрос такого горіха привіз, що розкусиш, і запаху як не було, скільки б не випив. Обрали одним словом. Десь за тиждень після водохрещі Соломія не витримала і подалася на пошту. Там Робела Варчина двоюродна сестра, тому не скаже, що комусь там дзвонила, а скаже, то нехай. Мусить дізнатися, що сталося з Григорієм, її грицем. Може, трактор перевернувся, покалічений, може, хворіє, або влетіло йому, що як і вона кудись таки не поїхав. Несміливо спитала, чи можна подзвонити далеко, аж на Херсонщину. Танька сказала, що можна. Тільки доведеться пождати, може, годиною, це й дві. Всяко буває, або й раніше дадуть. Кажіть адресу. Вона сказала. Назву села запам'ятала. Новоолександрівка. Грид жартував, що ліпше було б Новогригорівка. Колгосп каже імені Хрущова. Так хай буде контора. Ждала десь із півгодини чи більше. Кусала губи. Паленіла сама не своя. Танька питала, як там у Києві було. Розкажіть, а що бачили? Відповідала не впопад. Аж Танька губи свої підтисла. Ще подумає, нагордилася. Але вдіяти з собою ніц не могла, трусилася вся. Зайшла Ганзя Трусюнова. Конверта їй треба було. Чого ждеш, Соломко спитала. Та подзвонити треба. Ганзя, до родичів альбо як? Тож у вас родичі де? Мало не накричала. А в чим Ганзя винувата? Нарешті почула. Тітко Соломко, пройдіть до кабіни і візьміть трубку. Вже й тітка подумала чогось. Не набагато старша Таньки. Пішла не своїми ногами до кабінки, піднесла трубку і почула. Викликаємо Нову Олександрівку, контору колгоспу імені Хрущова. Говоріть. Інший голос теж жіночий, тико старший, колгосп імені Хрущова. «Альо», – сказала Соломія, – «доброго вам дня. Я вас слухаю, голос у трубці. Хто це? Говоріть. Це які загоряни? То такі на Волині», – сказала Соломія. «Село таке. А я ланкова з того села. Це не можна почути вашого ланкового механізованої ланки Нечепоренка Григорія». «Григорія Вікторовича немає», – почула відповідь. «Щось йому передати? А де він? У больниці?» Соломія вся задержала. «Чому в лікарні? Він на сесії, в інституті. Вчора вже мав повернутися, та чомусь затримується. Що йому передати?» «Передайте», – Соломія почула і затнулася. «Нічого не треба передавати. Він того й затримався, що певне їде до неї. Сам явиться як сюрприз. Дякую», – сказала. «Нічого не передавайте, я сама. Тоді дзвоніть через пару днів. Він от-от повернеться. До побачення». «Бувайте». Соломія заплатила за переговори. Коли йшла додому, душа співала. Співала і ждала. Ждала і тривожилася. Далі тільки тривожилася. Григорій не приїхав. «Що ти собі думаєш, Соломко?» То мамині слова, коли дізналася, що вона зновика загрубіла. «Признаюся, подруго, привіт із Києва, Вірка». Далі відказала. «Далеко, Віруню, так далеко, що звідси не видно, і з Києва не видно». «Вірка, господи, та ти ж заслуговуєш щастя більшого, ніж усі ми,
разом узяті. Виходить, то і моє щастя. Щастячко, як макове зернятко. А маківка скоро виросте. Перш ніж виросла маківка, вибуяла блекота. Соломію, як передову ланкову, крім районної і обласної газет, зобов'язали передплатити київську колгоспне село. Посередині весни вона, заглянувши в ту газету, побачила Григорія. На портреті коло свого трактора в робочому комбінезоні з широкою, так знайомою її усмішкою. А як дивилися його циганкуваті очі? Не циганкуваті, а ті грецькі. Заголовок над фотографією і великим матеріалом стояв: «Степовик, ордено-носець». Прочитала перші рядки, що за ударну працю і передові методи вирощування зернових, ланкової механізованої ланки, Григорій Нечипоренко нагороджений орденом Леніна. Далі. «Я дуже люблю наш степ, найбільше за все на світі», – каже Григорій Вікторович. І відчула, як у неї поплило все перед очима. Схопилася за ріг стола, щоб не впасти, та таки посунулася додолу. «Соломко!» – останнє, що почула перед тим, як знепритомніти, був мамин крик. А перше, що зробила Соломія, коли прийшла до тями, взяла ту скриньку із золотим ланцюжком і вийшла з хати. Хотіла в комбаню викинути, та подумала, що в тій же воді їм ще прати. Коробку викинула в бригадєрову річку, хай пливе собі, а ланцюжок впихнула в якусь нірку серед поля і ногами затоптала. Верталася до хати вже іншою Соломією. І всі ці місяці до пологів сміялася і жартувала. Ходила милуватися садками, що цвіли, безом, що запаморочливо пахнув, квітами в полі, як то колись радила мамі вже покійна Луциха. Казала до маленького цій маленької ніжні слова. Раділа, що не почула ні у віччі, ні за спиною жодного поганого слова. Сказала товаркам, що так вона схотіла, щоб була ще одна дитина, братик чи сестричка для Марусеньки. А той, хто її не побачить, йому ж нагірше. А потім розказала раз з роботою про любов свою київську, про те, як красиво ухажував. Помните, ланцюжок показувала золотий, його дарунок. І сам він такий, що задивишся, в газеті подивіться. Сама дивувала себе, ніби й справді була новою Соломією. Тільки маленька пташечка ночами в серці жалібно пищала та шкребла кіхтиками мишка-шкреботунка. Та ще Маруся прикрощів завдала. Спершу взялася гадати, як братика чи сестричку назвуть. «А ти сама вибереш, як народиться», – сказала Соломія. Та через годину мовчазного сидіння в куточку «я вже вибрала». Як братик, то Васильком, як наш дядько, а як сестричка, то Соломкою. «Соломкою? У нас же є дві Соломки», – спробувала заперечити. «Ну і що?» Маруся сплеснула в долоньки. «Буде третя. А то не хороше. Бабця Соломка є, мама Соломка є, а сестрички Соломки нема. Ну,
ти й мала виду маха!» Соломія поцілувала доньку і подумала, що ми справді назвати Соломію. «Ні-ні», – заперечила собі, – «не треба. І в мами не зовсім така доля, як хотіла. А про мене то й не кажу. То що, будуть такі імена?» Соломія доці не вміла відмовляти, кивнула головою, та по часниці мовчання Маруся ошелешила. «Мамо, а у братика або сестрички теж не буде тата? Це буде?» Соломія ледь стримала сльози. Пригорнула доньку. «У вас є мама, і бабуся, і дідусь, і дядько Василь, і тітка Варка». І пожартувати спробувала. «На тата в мене грошей не хватило. Тому щось продамо?» «Ну що ти їй скажеш? Щоб донька не побачила сліз, пішла на двір поратися. Через місяць по тій розмові народилася таки донька, яку назвали Соломією. А через пару тижнів після родин, наприкінці жнив, на поле завітав голова колгоспу. Велів одервання льону одірватися, бо треба провести збори ланки. Соломка, що хоч мала тепер право на декретну відпустку, і до села дійшли ті закони, на прохання голови теж вийшла на роботу. А як жінки зібралися в кружок, то сказав, опустивши очі, ще тверезі: «Тут таке питання, що той, маєте собі нову ланкову вибрати, або ми призначимо, як хочете». «А що то за новості з бабського Радіва?» Вірка аж присвиснула та затим сплюнула набік. «Нам Соломка добра, то чого міняти? У неї ж нікого з новика не посадили, здається. Та й чесний той». Федось без повертів у руках свого білого картуза. Було видно, що мулює і його те, що сказав. Нарешті по мончанці мовив: «Я ніц проти Соломки не маю, і робите ви добре. Тільки таке указання з райкома прийшло. Ну, на що то їм моралі там казали? Ну, жіночки, рідненькі ви мої, я без дорогою душею Соломку лишив, тільки є указання. Ну, недобре кажуть, що в Ланкової двоє дітей, а чоловіка нема. То вибирайте». На Соломчине диво не тільки Вірка, а Явдоха і Любка, і геть інші всі сказали, що ніякої нової ланкової обирати не будуть. «Тоді я назначаю Лідію Грасюк», – сказав без і мерщій добрички, а уже звідти гукнув: «Не хочете Ліди, то завтра скажіть, кого вибрали». І помчався. Побачив Соломійну ланку на другий день вранці, ледь планьорку провів коло контори без Соломки. Бо вчора, як не казала Соломія, що хай вже вона не хоче бути далі ланковою, побула й хватить, хай Лідка справді буде, ні в яку ми тебе обідати не дамо, хай знає той вилупок цієї райкомівській мудрагелі, що ми щось значимо. Отож ціла компанія, запримітив пару жінок з інших ланок, увірвалася до безового кабінету. «О, ланочка дорога, кандидатуру свою хочете предложити?» І тут йому виклали таке, що у Федося Петровича очі на лоба полізли, і рідкі волосини на лисині заворушилися. «Вони не підуть з контори, доки не скаже, що Соломка лишається ланковою». Без поглянув на жінок. У руках кожної по серпу і сапці
у Люби коса, а у Вірки навіть вила в руках. Та ви що? Подуріли, це зранку попивалися, сказав голова. Тож формений бунт робите, таке в Совєтському Союзі непозволітельно. Вражеського радіва чи що наслухалися? Та знайте, що вам за те буде. Що би не було, сказала Вірка, а ми от свого не відступимося. Правда, жіночки? Усі загукали правда. Вони не проти совєтської власті, а проти несправедливості. Соломка що, чоловіку змінила? Це покинула дітей? Та такою, як вона, сам би товариш Хрущов гордився. Матір-одиночку та ще й вдову фронтовика треба підтримувати, а не такого топтати. Добре здався товариш Федусь, побачивши, що сим розпасійований жіноцтвом каші не звариш. Я мушу з районним начальством порадитися. То радьтеся. Та ви те, то його вийдіте, бо важний і трудний розговор буде. Тут спробувала зайти новий агроном і Іван-бригадір, та жінки виштовхали у двері. Затим і самі вийшли. Стали зі своєю трудовою зброєю коло порога. Лишившись сам, Федось безміркував, що йому діяти. Він би і лишив Соломію. Та ж секретарша по тій ідеології хріновій уперлась, заладила, як пташка заморська, що в кіні бачив, аморальна поведінка, ганьба для передової ланкової і колгоспу в цілому. Тьфу, таранька засушена, мабуть, і не знає, що таке чоловік. Та що ж йому робити? Що чинити? Як діяти? Позвонити в райком до тої ж Параски Микитівни? Не пойме баба з норовом, упертіше за 100 кульбачок. Ще накапає першому, а той на розправу скорий. Чого доброго розприндиться і знову з голови попре? І так сумлівалися, чи довірити зновика колгоспом керувати. А ще раз попудять, то дідька лисо втретє в обойму попадеш. Усе життя на бригадірських харчах проскнієш, незважаючи, що заслужений червоний партизан. А ще ж чутки ходять, що головам колхозним машини будуть виділяти. Ну, хай там бобик брезентом обтягнутий, а все ж машина. Як то буде селом проїхатися, то тобі не бричка однокінка. Так розмірковував і мучився Федось. Федось без, рука тяглася до телефону і назад отсмикувалася. Навіть для хоробрості хильнув з недопитої потаємної плящини. І тут йому просвітліло в голові. І він прийняв майже Соломонове рішення. Треба змитись, а там видно буде. Мо до завтра перекип'ятиться, охолонуть, ну і порозумнішують, змиряться. Але як утекти? Прорватися через двері, як червоний партизан? Крикнути «Ура!» і в атаку? Та вони зараз такі нарвані, що може котра й серпом черкнути, і галайкувата Вірка й вилами штрикнути. Ні, він ще генвалідом мирного времені не хоче бути. Та потім і стиду не обереся, як другі голови узнають. Скажуть, з бабами воював, з бабським військом справитися не міг. Капець на випивку і два хвостики – на закуску. І тут погляд Петровича Беза упав на вікно, і він зрозумів, що то йому сигнал і його порятунок. Підійшов тихенько, чоботи
на носочки ставлячи очинив, і от уже одна нога за вікном, а за нею й друга. Картуза свого білого забув на вішаку, та хрін з ним, обійдеться ще ж літо. Та тільки Федось Петрович спустився на землю, чітко, як заслужений парашутист колгоспу «Світанок», як тепер називався колишній колгосп імені Кагановича, як почув збоку, з лівого вуха: «Стій! Куди? Руки вгору!» З-за вугла окаянна Вірка вигулькає з вилами і з серпом у руках і репетує на штири горлянки з виглядом хуже есесівського офіцера. «Ну, не ірод живете, Петровичу, щоб такого через окно свою партійну совість виносити! Дівчата, сюди, та хочіше!» Не встиг Федось Петрович оком кліпнути і чобота з квітника, куди приземлився, виняти, як з вугла висипає розлючений осиний рій з таким рейвахом і вискоком, що ніжні барабанні перетинки голови, здається, лопаються от того крику, як мильні бульбашки. Ну, а далі? Далі його під справжнім конвоєм повертають до кабінету, дають у руки телефона, дзвони. І тут у загнаного в глухий кут голови прокидається очайдушність помирати так з музикою. І він набирає номер самого першого. Приреченим голосом пояснює ситуацію. Просить дозволити лишити Соломію Рощук ланковою. Чути, як перший матюкається, посилає Беза туди-сюди. Каже, він що, участкового не міг визвати? Та я понімаю, Іване Сидоровичу. Без мало не плаче, умовляє. Та мовчить і на тем кінці дроту. Перший теж міркує, що робити. Тож ЧП не на колгосп, на весь район, на область. І де в його районі антисовєтська вилазка, бунт? Можна, звісно, настрахати, кагебістів визвати, парочку посадити, як не в кутузку на пару літ, то на 15 діб хоча б. Але ж, міркує перший, то пляма не на колгосп, на район, ніде ніякого бунту, а тут прямо нова Венгрія. Натяк на революцію угорську. Та хай йому грець, щоб із-за однієї дурної баби ставити під удар власну репутацію. Ліпше хай буде все тишком-нишком. Кажеш, хороша ланкова, і вдова фронтовика, перепитує, точно, Івана Сидоровичу, вловлює нові нотки в голосі першого Федось Петрович. Ну, то раз народ хоче, хай лишається ланковою, милостиво дозволяє перший і додає. До того ж, я знаю, роботяща і симпатична жіночка. Та й у Київ, здається, їздила в прошлім році, точно, Івана Сидоровичу, на виставку, як передовичка. То все, будь здоров. А Параскоя Микитівна не буде проти? Я сам скажу тій панчосі, хай не суне носа, куди не треба. Коли Федось Петрович сказав, що Соломія лишається ланковою, жінки ще більше здуріли. І ну цілувати голову, а тоді на руки та підкидати. Так закінчився єдиний подібний бунт на Поліссі і Волині. У хрущовські часи на Волині була демонстрація проти закриття Свято-Троїцького собору в Луцьку. І його відкрили на другий день. Локальні виступи проти закриття церков у селах, короткий бунт
проти приєднання Волинського села Княжого до Львівської області. А ось такий, як у Загорєнах, здається, єдиний. Жінки-бунтівниці нарешті пішли. Федось Петрович витер чоло і таки з Новика плящину недопиту дістав. Портрет Кагановича і Сталіна на стіні як не було. Їх замінили Ленін і Хрущов. Чи п'є Микитка? Без не знав. А от Ілліч, кажуть, до пивка був охоч. Ну, пивка ще встигнемо, вирішив голова. А таке нервне напряження треба зняти чимось міцнішим. Осіннє листя ще не сипалося під ноги вродливої жінки, котра йшла, гордо, як завше, задерши голову загорянськими вулицями. Одною, другою, третьою. Перший багрянець добре гармоніював до її засмаги і вроди. Тієї осені, вчетверте, після заміжжя, навідалася до рідного села Раїса, колишня Руфина. Втретє вона на тиждень приїжджала 3 роки тому, як завжди влітку. Тепер же завітала ранньої осені. Світле пальто, білі черевички, дорога, доволі коротка кремова сукня, бурштинове намисто і золотий кулончик на ній, легенький капелюшок, беретик і, нарешті, ажурні рукавички на пещених руках, а в них невеличка червона валізка. Така жінка будь-де викликала захоплені погляди, навіть у Загорянах. Втім, на загорянських вулицях було геть порожньо. Якраз надійшов сезон копання поліцького хліба бульби. Лише старезна баба Пріська та Барка вилізла погрітися на сонечку і дрімала на лавці коло воріт. Все ж на райчине привітання глипнула сизим оком. Ля, Руфочка в роті. Ніяк не забуду то імені, подумала Раїса. Вона раптом спіймала іншу думку, що й сама не проти до нього повернутися, цього колись осоружного імені. Бо з чужим іменем наче втекла доля. Утекло, побігло, збігло щось важливіше, навіть за її персональне щастя. Що? На душі в Раїси було геть кепсько. Вона не знала, нащо приїхала до свого села. Побачити маму? Можливо. Тільки особливих почуттів до неньки у Раїси не було. Тим більше до вічно затурканого батька, який в останній приїзд тільки те й робив, що кашляв, часом аж заходився. Та до братів і сестер, котрі так і залишилися селюками, вона була байдужою до їх численних дітей. Змусили її поїхати невідомо що. Неізбівна тоска, як співається в одній пісні. Нудьгувати Раїса не любила і не вміла. Мусила втікати. От теперішнього розкішного життя. Другого чоловіка, полковника, старшого неї майже на 20 років. От самої себе. Її перший Олег Боришко, котрого вона змусила лишитися на військовій службі, з кожним роком відчував до цієї служби дедалі більшу огиду. Будучи за своєю суттю абсолютно цивільною людиною, він ще терпів життя військового офіцера, доки треба було воюватись, турбуватися про солдатів, чекав закінчення війни. Прагнув вернутися додому. Безтямно, безмежно закоханий у дівчину,
котра стала його дружиною, ладен був виконати будь-яку її примху і забаганку. Навіть лишитися в армії, якщо вона, його кохана, його незрівнянна богиня, цього бажала. Він шалено любив не тільки її тіло, а й ті зустрічі, ті вистави, які вона влаштовувала після його вечірніх повернень зі служби, а особливо з ненависного полігону. Та з кожним роком, місяцем, днем згасав його погляд. Не міг полюбити запаху і звичаїв казарми, офіцерських пиятик, сальних анекдотів. Ненавидів муштру і вислужування, а без цього годі було й думати зробити військову кар'єру. Хотів було перейти на замполітську службу, так звану військово-політичну роботу. Але як людина думаюча, з досить гарним літературним смаком, зрозумів, що не зможе день за днем повторювати ті догми, які треба було втовкмачувати в голови солдатам і офіцерам. Надто вони різнилися від життя, в яке поринав, варто було ступити за поріг казарми. Навіть не казарми, а штабу частини, де служив. Все це по-своєму бачила і відчувала Раїса. І все ж вона змусила чоловіка поступити в військову академію, більше того, сприяла цьому через командира дивізії. А коли приїхала слідом за чоловіком до Москви, перед нею відкрилися величезні можливості московських універмагів і численних просто магазинів, ба більше валютних магазинів. За слухачем академії Олегом Боришком зберігалася його попередня зарплата, а якраз перед вступом до академії його теж за сприянням друзів Раїси призначили начальником штабу зенітно-ракетного полку. Отож, дорогий одяг, білизну, золоті прикраси купувати було за що. До того ж, у Раїси Боришко і в Москві з'явилися, як би тепер сказали, впливові спонсори. Вони, а ще добрі знайомі, і дружини столичних полковників та генералів, і самі генерали, заведені на численних вечірках в Академії Міністерства оборони і головпурі, були головною надією Раїси щодо чоловіка. Примітка. ПУР – головне політичне управління. Так щодо чоловіка, бо і Олежик мав після академії, якщо не лишитися в Москві, треба старатися, то отримати призначення на солідну посаду в велике місто – центр округу. Та на його останній практиці перед закінченням академії сталася біда. На полігоні майор Олег Боришко зіткнувся з солдатом, який підносив снаряди до зенітної гармати. Снаряд упав на ногу Олега, розтрощив кістку і стопу. На допиті солдатик клявся, що він нічого поганого вчинити не хотів, що товариш майор сам його штовхнув. Діло зам'яли. Списали на нещасний випадок, та після тривалого лікування в госпіталі Олег міг ходити лише спираючись на паличку і досить сильно накульгуючи. Природно, що про строєву службу варто було забути. Пропонували, правда, місце в якомусь військкоматі, однак Олег Боришко відмовився, бо для строєвика, до того ж, бойового офіцера-фронтовика, то було, на його думку, принизливо. Він вийшов у відставку і прийняв рішення повернутися в рідне місто, піти вчителювати в школу,
і поступити заочно в університет чи пединститут. Раїса за цей час пережила не одну істерику і ходила темно, мов дощова хмара. Вона сильно підозрювала, що її коханий, точніше закоханий досі, чоловік таки влаштував це каліцтво сам собі, щоб позбутися набридлої осоружної служби. Але скинути на вчительську зарплату не збиралася. За цей час вона ухитрилася здобути екстерном. Треба вміти середню освіту, але найбільше, на що погоджувалася, була робота бібліотекарем у військовій частині. Звісно, вона навідувалася, навіть провела дві ночі в госпіталі, навіть поїхала з Олегом на його малу батьківщину. Та перспектива жити в манюсенькому містечку, де всього лиш дві школи і один єдиний ресторан, жодних розваг, аж ніяк не влаштовувала Раїсу. Як і жити в маленькій комунальній квартирі, де треба було самим палити грубку, а митися ходити в міську лазню. Даремно переконував Олег, що йому, як відставнику-фронтовику, от-от дадуть квартиру. «І теж без зручностей?» – єхидно спитала Раїса. Якщо додати бурчання, котре поєднувалося з приторною запобігливістю свекрухи Аделіни Панкратівни, її натяки, що пора б уже й дитинку мати, що вона, бачите, хоче онучків, то Олег був удвічі безсовісним. Мало того, що назло їй покалічився, обірвав розкішно перспективне життя, так ще й привіз у цю замурижену глухомань. Раїса вже забула, звідки була родом сама, отож вихід був єдиним. Геть, геть, геть! Звісно, в Загоря не вертатися не збиралася. Раїса прикинула кілька варіантів. Їхати в Москву до котрогось із тамтешніх коханців? Невідомо, як сприйме. Спробувати спокусити котрогось з молоденьких лейтенантиків з єдиної військової частини в їхньому містечку, щоб виїхати з ним кудись? «І розпочати все спочатку?» – спитала себе Раїса. Лишився третій варіант – вернутися в Кіров, де теж не бракувало обожнювачів. І коли подумала про Кіров, стала згадувати близько і мимохідь знайомих офіцерів, то раптом почула фразу: «Якби ви не були заміжньою, Раїса Кирилівна, я б мав за честь запропонувати вам руку і серце». Це сказав заступник командира їхнього полку, підполковник, як же його прізвище? Прізвище. Здається, Комаров. Ні, не Комаров. А як же? Ага. Косарів, здається, такий Косарів, точно Косарів, Борис Іванович Косарів, від якого перед тим дружина втекла з якимось лейтенантиком. То пропонуйте, мов би жартома сказала Раїса, подумки оцінюючи його посаду, статки і можливості. Спробуйте відбити у свого підлеглого. Чи боїтеся? Не хочу робити, як моя колишня, сказав підполковник. Знай, як то боляче, коли розбивається сім'я. Косарів, Косарів. Коли Олег пішов вчитися в академію, його кудись перевели. Отже, про травму Олега свого колишнього підлеглого, напевне, не знає. Але куди перевели? Поїхати і запитати в Кірові. І тут Раїса згадала, що один з її московських залицяльників казав, що він кадровик Міноборони. Вона ще тоді подумала,
може згодиться при потребі. Валерій. І вона поїхала в Москву і провела з Валерієм 2 ночі і дізналася, що полковник, тепер вже полковник Косарів Б.І., служить. Раїса ледь не підстрибнула. Косарєв служив командиром частини на теплій Кубані, біля самісінького Чорного моря. Лишалося тільки бажати, аби досі не одружився. Вона таки вдруге спіймала свого птаха удачі. Вона постала перед полковником Косарєвим з соромливо опущеними очима, сказала, що випадково опинилася в їхньому місті дорогою з відпочинку на Чорному морі, була тут на запрошення знайомої і раптом побачила зовсім випадково на вулиці його, того, кого не може забути ось уже цілих 5 чи й більше років. Вона, звичайно, ні на що не претендує, просто рада його побачити. Вона угледіла боковим зором, як спалахнули вогники в чоловічих світло-сірих очах. Вогники стали фарами, маяками. Коли довідався, що вона вже не живе з Олегом, хоча ще офіційно не розлучилася, бо Олег там, у Москві, знайшов собі іншу. Через 2 місяці вона таки розлучилася з чоловіком, який спочатку просив подумати у відповідь на її «я зустріла іншого», а потім дав згоду. «Якщо ти так хочеш». Та Борис Іванович Косарєв виявився педантом, акуратистом, страшенним ревнивцем, скупердяєм і до того ж вимагав, аби його бойова подруга, як її собака, називав, неодмінно десь працювала, мусила йти в ту ж бібліотеку. Він, як і Олег, до того ж хотів мати сина. Бо з тим, що мав, попередня не дозволяла зустрічатися та й жила далеко. Через 1.5 року Раїса вперше згадала останні Олегові слова, сказані, коли виходили з залу суду. «Якщо захочеш повернутися, я чекатиму». Ще через 1.5 року Раїса дізналася, що генеральське звання її благовірному не світить, оскільки має за плечима тільки військове училище, хай і вище, а в академію вже вступати вік не дозволяє. Ну, а через 1 рік йому взагалі світить пенсія, хоч і велика, військова. «Нащо я приїхала?» Це питання задавала собі Раїса не раз під час свого перебування у Загорянах. Нила душа, нило серце, і десь пекло під серцем. І коли зустрічалася з матір'ю і батьком, з братами і сестрами, майже з ненавистю дивилася на численних небожів і небіжок. Відповідь на своє запитання до самої себе отримала, коли навідалася до Соломії. Точніше, коли побачила її маленьку доньку, теж Соломійку. «Я називаю її ще Солечкою», – сказала Соломія. А Соломинкою і Соломкою, посміхаючись, спитала Раїса. І так теж. 2-місячне маля лежало і смішно морщилося. Воно було чорняве і з темними очками, схоже на Соломію і ще невідомо на кого. Вже виходячи від Соломії, пообіцяла завтра щось привезти і для цього карапузика. Карапузеняти. Марійці привезла гарну шапочку і в'язані рукавички з орнаментом, від яких та була в захваті. Неодмінно привезти
бо ти, Соломко, ой, пробач, Солю, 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 схожа на квасолю, ти не ображаєшся, ха, маєш таке диво, і де таки купують? У київському універмазі, посміхнулася трохи сумовито Соломія. Обов'язково заїду по дорозі в Краснодар і собі куплю. Вона раптово зрозуміла, що заздрить, страшенно заздрить Соломії. Тій Соломії, яку завжди не любила і водночас тяглася до неї, у якої загинуло і чоловік, і той, кого кохала, в якої двоє дітей невідомо від кого, двоє байстринят, а вона тим, здається, не вельми і переймається. Прийшовши до батьківського двору, відчула, як дивна паволока насувається на очі. Раїса поспішно вибігла в сад і заплакала. Вперше заплакала не тому, що слізьми хотіла щось вибити у Олега чи Бориса, не тому, що підкосив черговий напад істерики, що прагнув виходу, а тому, що щемкий жаль за чимось, що їй недоступне, охопив її, закутав у невидиму обгортку, кудись поніс, як несуть буває, так, як несуть маленьку сповиту дитину. Це парадоксальне порівняння не так здивувало Раїсу, як підказало, що й робити, як діяти далі, який шукати вихід з того глухого кута, до якого потрапила чи загнала себе сама. Тут, у селі, вона остаточно зрозуміла те, у чому боялася признатися собі ці півтора чи скільки там років. Відколи все більше відчувала, як їй не вистачає Олегового обожнювання, його захопленого, закоханого погляду, його ніжних, і навіть через 10 літ сімейного життя, мов би боязких докорів, жаских і водночас соромливих поцілунків, їхньої гри у роздягання і переодягання, чоловічого шепоту. Ти тільки моя, правда? Навіть того, як він дмухав її у вухо і здмухував кучері з лоба, як, зрештою, пахла його шинеля, коли вертався з полігону. Оті слова, що він чекатиме її повернення, тепер звучали, як далека, але така хвилююча пісня. І тут до розпаленої Раїсиної голови прийшла думка, вона мусить повернутися. Це її обов'язок, спокута за всі прикрощі, котрі завдала Олегові, за всі зради і, зрештою, втечу від нього. Не тільки він кохав і кохає її, а й вона, виявляється, його любить. Так, так, любить, кохає і кохала завжди. Не треба себе обдурювати, а те, що було. Ах, вона була, ну, була поганим дівчиськом. Але й погані дівчата мають право на любов і на щастя, і на помилки, звичайно. Вона мусить повернутися, але не сама, з дитиною. Нехай не від нього, але з маленькою дитиною стати з малям на поріг і опустити винувато очі. Ось і я. Ти сам казав, що приймеш. Тож приймай або прожени, і я піду. Піду світ за очі, бо насправді любила тільки тебе. Зараз це усвідомила, а це я і моя донечка. Донечка. Чому донечка? Ліпше підійшов би син.
Він казав, народи мені сина. Донечка тому, зрозуміла Раїса, що вона знає ім'я своєї донечки, Соломійка. Соля, Солечка, ось як звати її донечку, неїну, як кажуть у їхніх загорянах. Моя Солечка, прошептала Раїса. Наступного дня Раїса поїхала до Любомля і в райуніверситі купила з-під прилавка 200 додаткових рубликів, зробили своє, 10 пелюшок, 2 сорочечки, маленьку шапчинку і іграшку-брязкальце на додачу. З тими дарунками і явилася увечері до Соломії. Вислухала: «Ой, ну нащо, раю, тож певне такі витрати, і де ти взяла це багатство?» «Секрет-крокет», – сказала задоволена Раїса. «Хай носить на здоров'я, як у нас кажуть». Ну, а коли вийшла Соломія проводжати і сказала те, що мала сказати, що хотіла сказати з учорашнього дня: «Віддай мені, Солю, свою дочку». Соломія: «Як це віддати?» І далі: «Раїса, я не жартую». І пояснила, що вона хоче мати дитину. Давно хоче. Та їй не можна. Не народить вже. Винна вона. Ой, винна. Колись не хотіла, береглася. Ну, і аборти робила. А тепер уже пізно. А мій полковник хоче дитини. А ще більше я хочу. Можна, звісно, взяти з дитбудинку. Та чиї там діти, невідомо. Віддай, Соломії. Соломочко, Солечко, благаю, як до рідної ставитимусь. У маслі купатиметься твоя і моя донька. Все матиме. У тебе ж є одна, а з двома буде важко. Я дам гроші, багато грошей, все, що маю. Всі гроші і все золото віддам. До віку тобі і твоїй дочці вистачить. «Ні, – сказала Соломія, – і не проси, як я можу віддати свою кровиночку?» «Я ще прийду, – пообіцяла Раїса. – Подумай, Соломко». Вона ще приходила двічі, навіть ставала на коліна. Була сама не своя. Соломія аж злякала, дивлячись на неї. Зрештою розсердилась і прогнала. Та коли вернулася до хати, їй стало невимовно страшно, набагато страшніше. Поглянула на донечку, котра мирно спала. «Мамо, тітка Рая тебе обідала?» – спитала Маруся. «Ні, Люба, то я так». Соломія закусила губу і пригорнула доньку. Соломія недаремно боялася. Раїса справді задумала викрасти маленьку Соломієчку. Ця нав'язлива думка вже на п'ятий день переслідувала її. Проходила мимо Соломійної хати кілька разів, придивлялася до двору, чи не винесуть її лялечку подихати, або чи не вловить такого моменту, коли Соломійку лишать у хаті саму. Лишають же дітей самих, коли вони сплять. Їй неймовірно пощастило. Коли проходила вдень мимо двору зазуликів, побачила на подвір'ї дерев'яне ліжечко-гойдалку. Соломія казала, що його змайстрував Вірчин Роман разом з її Василем. Біля ліжка на лавці сиділа Маруся і колихала сестричку. Раїса сховалася за деревом неподалік воріт і стала спостерігати. Через хвилин 10 Марійка майнула за хлів, може, схотіла в туалет. Раїса блискавкою метнулася на подвір'я і схопила Соломійку на руки, кинулася на вулицю і побігла. Спочатку в один бік, потім у другий.
бо змагнула, що коли схопляться, то кинуться насамперед до її батьків. Шкода, що не взяла з собою речей, та дарма. У місті купить те, що треба. Вона була місцева, загорянська рувка, тож знала, як непомітно поза городами і садками вийти в Лозняки, а потім уздовж Бригадєрової річки до шосейки. Іти до автобусної зупинки було ризиковано, бо в селі міг хтось зустрітися, вже, певно, підняли тривогу. Соломійка, її рідна Солечка, було запхенькала, то Раїса поколихала і мала перестала. «Розумничка моя», – похвалила Раїса. На шосеї ще раз пощастило. Десь в кілометрі від села її підібрала попутна легкова машина. На той час дитина знову запхенькала, а потім заплакала. Пелюшка, в яку була замотана по грудки, знизу стала геть мокрою. Даремно Раїса її колихала і заспокоювала. Вона з розпачем озиралася довкола. Ген у полі обід шосе щось роблять жінки. Повно барвистих хусток, певно копають картоплю. І певно почули дитячий плач, бо повернули в її бок голови, показують руками. Тут і з'явилася машина-рятівниця. Раїса сіла в газик на заднє сидіння. «До Любомля?» – спитав солідний чоловік, котрий сидів на передньому сидінні. «Так», – сказала Раїса, – «їдьте швидше, будь ласка». Соломійка плакала все дужче. Від неї вже недобре пахло. «Ви б її погодували, поради водій. У мене пропало молоко», – відповіла Раїса. «То ви їдете в лікарню?» «Так». «Чого ж ви без нічого вибралися? Треба було якусь одежку взяти». «Моя Солечка хвора», – вперто сказала Раїса. «Везіть її швидше». Її завезли до районної лікарні. Раїса подякувала і вийшла з машини. Її плаття теж було спереду геть мокрим. «Не треба було цю малу сикуху тримати в машині на руках», – подумала Раїса. Їй трусило. Шкодувала, що вдалася до такої авантюри. Видно, їй не судилося мати дітей. Якби не дивилася в спину тій з машини, то поклала б дитину коло дверей і пішла б геть. А так мусила заходити всередину. Тут її помітила медсестра, бо ж мала продовжувала репетувати. Вже буквально заходилася плачем. Хворі в коридорі, котрі чекали прийому, повертали голови і ойкали. «Що з нею?» – спитала медсестра. «Моя доня хвора», – сказала Раїса. «Температура?» «Не знаю. Вона весь час кричить. Ходімо до лікаря». В кабінеті Раїса сказала лікареві, що їй теж недобре, мусить сходити в туалет. «По коридору наліво», – сказала медсестра. Раїса вийшла в коридор і швидко попрямувала до виходу. На дворі побачила, що машина, яка привезла її Солечкою, котра тепер вже не буде її донечкою, як жаль, нема, вона швидко пішла вулицею. Її затримали на вокзалі, піднята по тривозі оперативна група. Спочатку Раїса твердила, що ніякої дитини вона не приносила, назвалася чужим іменем, та потім, збагнувши, що її везуть до лікарні, визнала, так, привезла сюди в місто хвору дитину своїй подруги на її прохання. Прізвище – «Ім'я по батькові матері дитини», – сказав міліцейський сержант. «Із якого населеного пункту? Ну?» Замість відповіді Раїса заплакала. Плакала ревно і щиро. Її плечі здригалися. «Не прикидайтесь, громадянко», – сказав сержант.
торснув за плече. Раїса хлипала, як маленька. За все життя у неї не було таких сліз. «Вона не прикидається», – сказав лейтенант, начальник групи. «Хай виплачеться. Зараз вона нам усе розкаже». «Все минуло», – подумала Раїса. «Ось я і прийшла. Але чого так довго йшла? І що то було?» Цієї миті зрозуміла, їй байдуже, що їй буде, судитимуть за викрадення чи ні. Найбільше, що хочеться, це хоча б раз, зараз чи потім, ні, зараз, зараз глянути на маленьку Соломійку. Частина третя. Фіналь. Гордіїв вузол. Розділ 13. Цей чоловік завітав до їхньої оселі теплого весняного дня серед дощу, який прийшов на зміну яскравому сонцю на третій день Пасхи. Цього дня обов'язково вже виганяли на роботу, садили бульбу, і жінки вельми зраділи, коли на півночі десь у Білорусі, певно, стала збиратися хмара, і нестримно, хоч надто повільно, як їм здавалося, почала наповзати на Загоряни. Молоденька Людка Бартусьова, котра прийшла в ланку на зміну Мартусі, навіть у долоні заплескала. «Дощику, дощику, припусти!» «Тут нема капусти», – буркнула Варка. «Ще зіврочиш, то забух понесе». «Тамика, поляки давно відсвяткували свою Пасху», – вставила слово Люба. «То нащо їм дощ?» Дощ таки пішов, потім і припустив рясненько, та ще не дочекавшись його приходу, на полі, як тільки хмара сповела село, кинули роботу і розійшлися по домівках. Коли Соломія вибиралася, незважаючи на дощ, до Вірки, ніяк не могла відвикнути називати подругу Віркою і Вірунькою, бо ж таки третій день свята великого годилося посидіти несподівано, і прийшов той чоловік. Звали його Гордієм. Доводився молодшим братом тому самому Тимошеві, Тимкові, котрий сватався колись до Соломії. Тимко давно женився, мав трійко дітей. Рано так само обзавівся сім'єю і молодший десь на літ 7 за Тимка Гордій. У нього діти вродили ще рясніше, раз за разом було вже 4. Та 2 роки тому од раку крові померла Гордієва дружина. У селі співчували чоловікові, що лишився з таким дитячим кагалом, де найстарший доці ледь 10-й рік минув, а найменший на 4-й тико завернуло. Та казали, що Гордій з дітьми справляється, як може, і відмовився найменшу віддати двоюрідній сестрі, а про дитбудинок і чути не хотів. Як похрестосувалися і за столом трохи посиділи, Гордій сказав, що хотів би з Соломією наодинці про одне діло побалакати. Вийшли в другу хату, примітка друга хата – кімната, і там, зітхнувши пару раз, зімкнувши, а потім розімкнувши пальці обох рук, Гордій і почав свою мову. Він почав з того, що ти, Соломко, певно ж знаєш мою історію. Не буду приховувати, нелегко доводиться самому з дітьми. Ще жінці, як сама, буває, застається, то якось ліпше,
бо вона звикла і господарство вести, і за дітьми наглядати. А він що, звісно, діло чоловік коло трактора, то все знає, і зорати, і дров нарубати, і щось змайструвати, а до женського діла, то сама понімаєш, незвичний, не вельми йде до рук. Ну, Світлана найстарша помагає, старається бідолашка. Але ж тико 12-й на Спаса буде. Ну, то він і вирішив, ніяк не обійтися без жінки в хаті. Багацько над цим думав і з дітьми радився. Чого там? Ну, вони пристали на його думку, хоча й не зразу. Мами не вернеш, жизня є жизня, то Бог розсуджує, що давати, а що забирати. Одним словом, ти вже вибачай, Соломко, то прямо скажу. Рішив я, що ліпшої жінки не найду. Не обижайся, коли не так мовив. «Я ж на літ 7 чи 8 за тебе старша», – сказала Соломія. «На 7? Ну то й що? Навіть колись навік не вельми зважели, а тепер і вообще часи міняються». І далі признався, як то колись слідом за тим, кому Соломію залюбився, бувало крадькома, і на їхню вулицю приходив, щоб побачити хоча би. То треба було й посвататися, Соломія жартома. Та в армію забрали, цілком серйозно, сказав Гордій. Ну, а потім Таньку свою стрів. А далі, у тебе 2 дітей. Ну, старша то вже геть дівка, а менший десь до 10 підбирається. Літом 9 буде, як дасть Біг, доживемо, уточнила Соломія. Одним словом, ще раз вибачається, мою дурницю каже, а хотілося б поєднати їхні долі, ну і сім'ї. Стрінуть неї діти добре, то він гарантує, а ні дітей, ні неї не обіжатимуть. Ну, тепер таке діло, маму мою знаєш, німці ще у війну забили, батько геть старий, а братова там одна чи друга забігають, та в них зі своїми дітьми клопіт. Ну, я й подумав, що ліпшої жінки, як ти, Соломко, не найти. Всі кажуть, і добра, і роботяща, і дітей любиш. Того дня Соломія ледь стрималася, щоб не сказати щось різке. Сказала тільки, що подумає, і за пару днів дасть відповідь. А як пішов Гордій, дала волю сльозам. Господи, невже вона не заслужила до цих пір ліпшого, як за чоловіка з 4 дітьми йти? Чужі носи підтирати та одежу прати. Хіба їй не хватає 2 власних доньок, раз чоловіка в хату Бог не послав, щоб чужих доглядати? Цей чоловік явно хотів їй надурити, ще відвертіше, ніж Вадим і Григорій, навіть не приховував того, що хоче нею покористуватися. Не тільки тілом, її добротою, тим, що вона гарна господиня, все вміє. Він, мов би, погоджувався одружитися на ній. Він указував їй місце, яке вона тільки й годна зайняти. Так міркувала Соломія того дня. А виплакавшись, пішла таки до Вірки, і ще посиділа там за столом, а потім і розказала Вірці про Гордіїв прихід і дивну пропозицію. «І не думай, подруга», – сказала Вірка, трохи захмеліла.
Бач, що надумав той тихоня Гордійчик. Гордійчик Мацарапків. Ну, йди, Соломко, моїм дітям носи та дупи підтирати. Та вже треба якою дурною бути, ну, штукар. Та пройшло 3 дні, 4, а той візит, той прихід, ті Гордієві слова ні-ні, та й згадувалися. Ні, не хотів її образити, весь час вибачився, може, й справді любив її колись. А теперка тая любов у такий дивний спосіб вернулася. На 5-й день у неділю були проводи. Соломія з батьками та обома доньками пішла на могилки. Перед тим ходила прибирати, та звіддалік ніби й бачила Гордія. Жінка його з краю похована, тоже, мабуть, прибирав. Граблями опали листя довкола, могили згрібав. А сьогодні, як посиділа коло їднех і других діда й баби, поговорили із знайомими та родичами, щось ніби потягло Соломію в той другий бік на край могилок. Отоді й побачила їх, усіх, 5. 3 дітей стояли рядочком, взявшись за руки, а найменшеньку Гордій на руках тримав. Казали, що в 4-те Тетяна його загрубіла, як уже знала про хворобу, та не схотіла вбивати нове життя. А померла, коли дитці ще й року не виповнилося. Світлану, найстаршу, якось бачила в школі, як на батьківські збори до Соломійки приходила. А решту дітей вперше. Ой, ні, та ж Віталька Гордію Соломійку в одному класі. Пройшла мимо, привіталася. Гордій відповів, а за ним і діти. Як попрямувала далі, відчула, дивляться їй у спину, проводжають поглядами. Всі гуртом. Подумала раптом, то ж Танька десь років на 10 за неї молодша була, як умерла. То всього 30 літ і прожила тико, а бач, 4 народила. Не думала, звісно, що так обернеться, що чоловік сам з дітьми зостанеться. Ішла, поки не завважила, що на 2-м краю могилок уже, що треба вертатися і йти іншою стежкою, щоб з Гордієвою сім'єю не стрітися. Соломія розписалася з Гордієм у вересні, якраз напередодні свого 40-річчя. Хоча до того приходили не раз до Родюків по вуличному Мацарапків і на диво була добре прийнята і сприйнята, тільки Віталик, який йшов за Світланою, випустив на волю кілька йоржистих слів. Тоді першого свого приходу Соломія вирішила взяти бика за роги і сказала, що зараз приготує їм дерунів, хай Світлана поможе чистити бульбу. У хаті справді було чисто. Соломія сказала, що маму вона їм не замінить, маму свою вони повинні пам'ятати. За Віталиком, якому було 8,5, йшов 5-річний Микола. Коля, Колюня, як називала його Світлана, а найменшу звали Олюнькою. Гордій признався, що він наполягав, щоб назвали як маму Тетяною, та Тетяна старша заперечила. Вона чогось вважала, що як буде 2 Тетяни, то одна має померти, а в те, що виживе, сама вірила до останку.
Маруся, як прийшла до останнього, 10-го класу, сказала, що лишиться з дідусем і бабусею, помагатиме по хазяйству, нічого їй там в чужій хаті робити. Соломійка спершу вирішила, що теж застанеться сестричкою, та потім передумала і сказала, що мусить піти в нову сім'ю. Так і сказала, нову сім'ю, бо треба ж маму захищати від того орависька. До того ж вона знає того поганючого Віталька Родюка, свого однокласника. Через рік, у неповні 43, Соломія народила свого першого сина. Всім її дітям випало бути літніми. Син з'явився на світ одразу після Спаса. На спільній сімейній нараді його вирішила назвати Олегом, хоч Соломія й була проти, бо згадала Руфининого Олега. Та всі, крім неї, проголосували за Олега. Хлопчисько був світлооким і крикливим, ще крикливішим за Марусю. Невже потім буде таким же мовчуном, як накричиться, якось подумала Соломія. Оскільки наша розповідь про Соломію добігає до кінця, настала пора розказати, як склалася доля її родини і всіх близьких їй людей. Отож по порядку, або по порядку, як досі кажуть в Загорянах. Антін прожив на світі 81 рік. Може, прожив би й більше, якби раз не потрухикав за чужими гусьми, що залізли в город. На бігу причепився об колоду і вдарився об неї головою. Лікар констатував крововилив у мозок. Антін очуняв та говорив погано, заїкався, не міг згадати слів, о чого сердився. І через рік після другого інсульту віддав Богу душу. Соломія ж, лишившись сама, звісно, навідувалася і Соломія молодша, і Василь, а Маруся взагалі так і жила з бабунею. Через рік по чоловіковій смерті мала теж несподіваного гостя – Степана. 5 літ тому він похоронив свою Віталію. Діти вже були дорослі, 3 роз'їхалися по світах, а 2 жили окремо в селі, мали свої сім'ї. Отож сказав Степан, що нарешті прийшла пора Соломці – перебратися до нього. Соломія старша вагалася півроку, то зрештою здалася, бо ж дід Степан приходив як не щодень, то через день. Ухажор з кульбакою, незлобливо казала про нього Соломія. На той час ішов їй 79-й рік, а Степанові 83-й. Разом вони прожили ще 7 літ. Взагалі ж Бог відвів Соломії старшій без 1 року 90. Останні роки вона доживала в своїй старій хаті, яка стояла порожньою після від'їзду Марусі. Маруся так і лишилася тихою і мовчазною. Думала завше про щось своє. Не вельми любила помагати в полі, на городі, та нічого ліпшого не було для неї, як напувати корову, чистити її. А коли корова мала принести телятко, для Марусі то був час великої радості і великого нетерпіння. Телятко доглядала, як маленьку дитину, напувала і молоком, чомусь вважала, що ліпше видоїти корову, а тоді годувати телесоски і теплою водою, і пілом чистила і мила.
у старших класах, стала ходити на ферму і сказала, що піде туди робити після школи. На Соломіне, а може б ти в технікум спробувала поступити? Непогано ж вучишся? Відповіла категорично. Не хочу. Вчилася справді хоч і не на відмінно, але мала і четвірки, іноді й п'ятірки. Правда, була одна особливість, про яку Соломії на зборах і при зустрічі казали вчителі. Якщо відповідає на уроці, то варто її поправити, як далі не скаже ні слова. Або зіб'ється сама, то, опустивши голову, йде від дошки за парту, а той вибігає з класу. Зрештою, таки єдина з класу по закінченні десятирічки не захотіла поступати навіть у профтехучилище і пішла на ферму до телят. Ні в школі, ні після школи, ні з ким з хлопців не дружила. Соломія час від часу ковтала сльози, дивлячись на старшу дочку. Десь у 10-му та вперше задала питання, якого чекала і боялася Соломія. «Мамо, а хто мій тато?» Соломія чесно розказала про Вадима, про їхню любов, про те, що поїхав і не повернувся. А тому зараз вже великий начальник. «Куди нам?» – тільки й сказала Маруся. Боялася Соломія, що так і лишиться донька старою дівою, що буде в неї доля ще гіршою, ніж у матері. Та вже коли їй минав тридцятник, приїхав у село в чергову відпустку Вірчин Юрко. Коли після школи поступав і не поступив до інституту, його призвали до війська, то потрапив служити на Чорноморський флот. Море так йому сподобалося, що після закінчення служби на військовому флоті переїхав до Одеси і, повчившись рік чи два в училищі, став матросом торгового флоту. Під час його відвідин загорян, сусіди й родичі роздивлялися небачені екзотичні речі – фігурки, статуетки, маски, фотографії, а ще слухали розповіді про далекі моря і країни. Раз розповідав, як чекали на завантаження в Бразилії, щось там затримувалося, то крадькома навідалися до нічного бару, де офіціантки, казав Юрко, ходять тико в трико, то такий тонкий, напівпрозорий спортивний костюм, де все закрито, а відкриті цецьки і нижнє сороміцьке місце. І ото ходять і не встидаються, допитувалися. Ні, можна собі на коліна посадити, а як заплатиш добре, то й помацати за те місце, мрійливо закочував очі Юрко. І ти мацав? А що, я в богателя з'їв, чи грошей не маю, казав Юрко. Та слухайте його, холерника, налітала Вірка. У нього ж не тільки на вербі груші ростуть, а й смажені галушки. Юрко задоволено реготав. У свої 35 лишався холостяком і казав, що в нього в кожному порту по 5 наречених і 3 жінок з дітьми, одне біле, а 2 в смужечку. У смужечку? Як то? А то от чорної ці жовтої дівки такі виходять, цього разу серйозно казав Юрко. В той приїзд, заскочивши до хати Соломії старшої, де жила й Маруська, він побачив неї не в куфайці, не в робочій одежині, а в відкритому рожевому платтячку, бо ж збиралася до однокласниці на хрестини.
Маруся хоч і не була красунею, але мала непогане лице, а до 30 форми виразно округлилася, і такою угледів її Юрко. Поглянув новими очима, а прийшовши наступного дня, переконався, що вона прекрасний слухач його довгих морських історій. Одним словом, через 2 тижні відвідин і спільних посиденьок Юрій заявив, що поїде до Одеси тільки удвох з Марусею, а якщо вона не згідна, то втопиться в їхній ковбані, а це буде небачена ганьба для цілого чорноморського морського пароплавства. У відповідь на несміливе Марусине «А як же телята?» пообіцяв, що замість телят привезе з чергового рейсу 2 кити, 30 тюленів, 2 десятки дельфінів, а за бажанням і 10 акул. Чи то налякана, чи зворушена такою щедрістю, Маруся згодилася вирушити в мандрівку з бумалим морським вовком. Юрко на початок повіз наречену до Луцька, де купив шикарну весільну сукню. Всільраді терміново прийняли їхню заяву, і ще через 2 тижні пів села гуляло на їхньому весіллі. Наречена в довгому пишному платті і жених в тільнясці. Це було щось. Юрій повіз Марійку, котра через рік народила йому дочку, а ще через 2 сина, якого ухитрився змайструвати під час короткого пришвартування в Одесі. Маруся сиділа вдома з дітьми, доки одного разу не повела доньку і сина в зоопарк. Невідомо, хто вийшов із споглядання різноманітної звірини більш зачарованим – діти чи мама. Через тиждень вона влаштувалася на роботу в зоопарк доглядальницею тварин. Юрій і Марія час від часу навідувалися до рідного села, а на початку нового століття Юрій нарешті кинув якір у порту навічно. Після розвалу Союзу він поплавав і під всілякими ліберійськими, грецькими і іншими прапорами. Потім же лишили одеську квартиру заміжній доньці, а син, якого батько заразив любов'ю до моря, поступив у Севастопольський військово-морський інститут. Юрій, котрому йшов 57-й, і молодша на 6 літ Марія, взялися обкладати цеглою стару дідову хату, а Марія ще й купила першим ділом теличку. Менченька Соломійка була повною протилежністю старшій сестрі. Про таких кажуть, наче не від одного батька. Та Марійка і Соломійка і справді мали різних батьків. Соломійка не питала маму про батька, тільки сказала одного разу: якби зустріла, я б йому шию скрутила. І показала, як би те зробила. А вдруге сказала: таку жінку, як ви, мамо, обдурити – то гріх. Аж у Соломії закралася підозра. Невже знає щось більше, хоч і не питала. Виросла Соломійка, гінка, чорнява, циганкувата, і ця її смаглява краса вже в класі 8-му притягала не стільки ровесників, а й старшокласників, і навіть тих, котрі вчилися в лісовому технікумі чи профтехучилищі, і у вихідні на танці до Загорєн приїжджали. Вдалася Соломійка гостра на язик, смакущі слівця колючки розсипала повними жменями.
добре вчилася, бігала, їздила на змагання і олімпіади. За неї Соломія мама не боялася. Особливо часто нашпилювала на свій язичок спис Віталика. Підколювала з приводу і без приводу. Могла й крадькома штурханця дати і навіть обмовити. Правда, названий брат теж у боргу не лишався. Якщо Соломія казала біле, то Віталик чорне і навпаки. Був момент, коли Соломія подумала, що треба неїну гострослову Соломійку відправити додому до бабусі, бо здавалося, що от-от уб'ють одне одного. Та коли сказала про те, що може треба пожити якийсь час з бабусею і сестричкою, почула, що вона такої розкоші цьому задрипанцеві не подарує, не поступиться, то тепер її хата теж і квит. «Ну, якщо тобі так хочеться, – тільки й сказала, здвигнувши плечима, – а тебе без мене загризуть. Хто? Та хоча б цей дурнуватий Вітюк». Пройшов ще рік, доки Соломія не збагнула. «Та ж ці двоє жити одне без одного не можуть. Час підтвердив, що вона мала рацію. У 10 класі Соля і Віталик вже й не приховували своїх почуттів. На той час закінчила школу Світлана, і скільки була в неї мрія під впливом ранньої смерті матері рятувати людей, то поступила в медучилище. Згодом вона закінчить і медінститут, і працюватиме в Луцьку дільничим терапевтом. До речі, Світлана останню з гордієвих дітей почала називати Соломію мамою. Спочатку так називала Олюня, котра рідної мами і не пам'ятала. Потім Коля Колюня. Далі Віталик якось начеб обмовився. А потім замамав. А останню Світлана, уже приміряючи плаття на випускний: «Ну як воно на мені? Вам подобається, мамо?» «Дуже», – сказала правду Соломія, і на її очах сльози виступили. А далі не стрималася, кинулась, пригорнула і почала обціловувати Світлану. У той теж сльози на віях блищать. А тоді, наче б засоромившись: «Ви не думайте, мамо, я й маму Тетяну не забуду, тільки я ж бачу, як ви до мене та маленьких ставитесь. Стільки походили, як ми хворіли коло нас». То була правда. Соломія не робила різниці між Соломійкою і Віталиком, між Олешком і Олюнькою чи Миколкою, з усіх сил старалась не робити. І біля рідного, і біля гордієвих провела не одну безсонну ніч. Нікого ніколи не обділила, лихим словом не образила. Вона була такою, як була. Чи любила вона Гордія? Чи жаліла? Шкодувала такого, яким Гордій був, який не зміг забути Тетяну? Навірчене запитання: «А ти любиш його, подругу?» Відповіла: «Знаєш, як пізній цвіт перецвітає». Після школи Віталик вирішив поступати в технікум радіоелектроніки і автоматики. Дізнався, що є такий у Львові. То був його вибір. Вмів і радіоприймача перемонтувати. На той час їх все більше з'являлося в селі. І навіть обидві Соломії ойкали від захоплення. Сам змайстрував приймач, що ловив зарубіжні станції. Соломійка, дізнавшись про такий вибір, уперлася: «І я туди хочу». Віталик сердився і доводив, що їй треба йти у фізкультурний інститут, що з неї виросте неабияка спортсменка, мала вже
перший розряд і перемогу на шкільній міжрайонній спартакіаді. А у Львові вони будуть все одно разом, зустрічатимуться після занять. «Ти вважаєш, що я дурніша за тебе?» – репетувала Соломійка. «А я теж цікавлюся технікою, знаю математику і запросто вступлю». Сварка між коханими тепер братиком і сестричкою, як завжди, закінчувалися примиренням, поцілунками, вже й не стидалися халамидники, і, як підозрювала Соломія, не тільки поцілунками. Зрештою, перед випускним Солька, Долька, так любив називати Віталик, здалася і сказала: «Хай уже буде так, як чоловік хоче». Тут був язик висолоплений. Вона йде у фізкультурний. Та вреднюща Соломінка наймолодша, опинившись у Львові, крадькома від коханого подала такі документи в той самий технікум. Гоголь зі своєю фінальною ревізорською сценою відпочивав, коли Віталька побачив перед екзаменом абітурієнтку Соломію Рощук. Соля, звісно, подарувала свою найциганськішу грецьку посмішку і поблиск диву очей. Взагалі-то Віталик зрадів, особливо як здали твір обоє на п'ятірки. А потім сталося найгірше. Обоє і не вступили. Соломія підозрювала. Віталик спеціально завалив головний екзамен після того, як кохана Соля схопила на ньому трояка. Вперше між ними пробігла чорна кішка. Після сварки Соломійка несподівано подала документи в профтехучилище. Їй, бачте, забаглося стати кондитером. На щастя, сварка тривала недовго. Під час уже першого приїзду на вихідні з Червонограда, де навчалася Соломійка, вона першою ж підійшла до набурмосеного Віталика і заспівала: «Мир миром, пиріжечки з сиром, вареники в маслі, ми, дружечки красні, поцілуймося». Після в'ялої реакції гордого парубка свавільниця заявила, що або вони негайно мириться, або вона через тиждень вискочить заміж. Так і сказала: вискочить за молодого майстра з їхнього училища. Віталик помирився, і тоді Соломійка з усмішечкою: «Ніякого майстра нема і не було». І Віталик, який пішов працювати помічником бригадира тракторної бригади і готувався до наступного вступу в технікум, їздив до Червонограда, і Соломія мало не що вихідні приїздила в село. Та навесні хлопець отримав повістку до армії. На випровадинах Соломійка сиділа поруч з ним, потім супроводжувала на збірний пункт військомату. Втрьох Соломія, Гордій, Соломійка їздили і на присягу до міста, де служив Віталій, а потім ще два рази сама Соломійка. Через рік з хвостиком він отримав відпустку. У Загорянах якраз була пора косовиці. Скинувши форму, син разом з батьком косив і колгоспну траву, і заготовляв сіно на відведеній їм ділянці. Та приїхавши, перше, що спитав: «А де Соля?» «В Криму була на практиці», – сказала Соломія. А потім написала, що їде з подругами чогось у Грузію. «Я був у Ялті, в тому санаторії. Заїжджав по дорозі додому», – сказав Віталій. Практика закінчилася ще на початку червня. Всі роз'їхалися по домівках на канікули. «Де ж Соля? Чого вона поїхала в Грузію? З ким?»
І чого поїхала, і з ким? Соломія дізналася через тиждень, як поїхав Віталик. Соломія писала, що вийшла заміж. Гостювала у батьків Греваза, точніше у його дідуся й бабусі, котрі його виховували, бо він сирота. Дуже добре прийняли, тільки весілля не буде, бо Греваз уже був одружений, в тій сім'ї мав дітей. Він працює директором автомайстерні, відпочивав в санаторії, де вона була на практиці. За навчання не тривожтеся, мамо. Греваз оплатив його вартість, щоб не було ніяких претензій. Житимемо тут, у Батумі. До вас приїдемо наступного року. Вибач, мамо, що не спитала. Не попросила благословення. Надто це було для мене швидко і несподівано. Як ураган, мамо. Ти, певно, знаєш, як то буває. І наприкінці листа Соломійка просила, аби вона сама, мама, її написала Віталикові, бо вона не може. Кілька разів пробувала і не виходить. До того ж, Ривас дуже ревнивий і так гнівається, що вона вже не дівчиною була. От і все, мамо, до зустрічі. До зустрічі, прошептала Соломія, коли прочитала того листа. Нащо ж я тебе Соломією назвала? Такою була перша думка, відповіла собі, бо Маруся попросила, а мене так захотіли назвати тато. Господи, що ж робити, як же Віталик? Писала і рвала написане, потім попросила написати Марусю. Жахнулася, коли прочитала написане старшою донькою. Тая сука, яку називав братику Солею, вискочила заміж за якогось старого грузина. Як будеш переживати, то будеш дурним. Вона не варта твого мізинця, і ти ще стрінеш в то разів ліпшу дівчину. Плюнь і розітри. Казали мені, що хлопці через таких хвойт в армії і страждають, і намагаються щось собі зробити. Помни, що в тебе є мама Соломія і тато Гордій, є брати і сестри, і є в тебе я, твоя сестра Маруся, хоч і не рідна, але яка тебе кріпко любить. Ждемо твого дембеля, і ще погуляємо на твоєму весіллі. Як не послухаєшся і втнеш яку дурницю, то сильно обіжуся. До свідання, твоя сестра Маруся. Може, не треба так, тільки й сказала Соломія, прочитавши написане донькою. А як тре? Не знаю. Але ж, може, Соломія направду полюбила того грузина. Ну, а Віталик? Спитала Маруся. Не даси послати, все рівно напишу так само. Що ж, посилай. Соломія ж написала Соломійці, що дочка вже доросла. Їй вирішувати свою долю, проте могла б із батьками порадитися. Віталикові написала, що в житті всяко складається, що вона жде його з армії, всі його ждуть, не діждуться. Десь через місяць Маруся показала письмо від Віталика. Він писав, що вельми вдячний за підтримку, а от тієї зрадниці забути не може, не так неї самої, як зраду підступної, і коли дебельнеться, то все одно знайде неї і вб'є. «Що робити, мамо?» – спитала Маруся. Якби ж то Соломія знала, якби ж то знала, мала надію, що все перегорить, пом'якшиться, якщо не забудеться. Їй було шкода, невимовно шкода Віталика.
І шкода старшеньку, шкода дочку, соломку вредницю, соломійку дурну, солечку її найріднішу. Спочатку отримали телеграму: «Дорогая мама Соломея и папа Гордей, поздравляем, у вас внучка Тамара. Целуем, Ревас, Соля». А потім вони побачили внучку, теж чорненьку, схожу на обох батьків одразу. Ревас був смаглявим, ще ліпшим, ніж на фотографії, де вони втрьох тримали на руках внучечку. Високий, сильний, правда, навіть старший на вигляд за свої 38. Привезли багаті дарунки. Аж із Грузії Волгою приїхали. Всій родині і одягу, і перснів, та дивних тарілок вистачило. Соломія і раділа, не могла першою своєю внучкою намилуватися. Та тривожно на серці було. З'їдала та тривога серце і душу. На дворі стояв початок травня, цвіли садки, а то значило, що тот мав вертатися з війська Віталик. На третій день гостювання сказала про те Соломійці. «То й що?» – відповіла дочка. І тоді Соломія мусила сказати про те, що написав Віталик, що їм би ліпше не зустрічатися. «Покарання буде справедливим», – зіронізувала Соля. «Достойним Шекспіра. Ох, Віталик!» Та побачила Соломія сум в дончиних очах. Ледь пробивається, не одразу і оздріж. А через день ще спитала, чого ж таким ім'ям внучку назвали. Вроді у грузин нема такого, то виходить українським. «Якраз у грузин є Тамари», – відповіла Соломійка. «Навіть цариця Тамара була. Коханців у безодню кидала, з кручі такої скидала. Нащо ж вона так? Може, щоб нікому не розказували, тільки наша Тамарочка названа так на честь іншої Тамари. Сестри? Ні, сестри ж його якось по-іншому казав. От-от, то може бабця чи дід? На честь першої своєї жіночки назвав. Та вона ж хіба не вмерла? Жива-живісінька. От Реваза до іншого пішла, а тепер і від того. От і назвав на честь неї. А ти як же? У них жінка повинна слухатися чоловіка, та ще й такого гарячого і ревнивого, як Реваз. Ой, доцю! Тривога Соломіна росла. Затьмарювала весну, обривала цвіт. Хоч і бачила, як ходить коло жінки свої той Ревас, як ніжно у віччі зазирає. Ще через 2 дні вони поїхали. Поїхали. Як заведена твердила Соломія те слово. Поїхали. Куди? Їй здавалося, що то вона сама кудись їде, а Соломійка, її Соломійка з Ревазом лишилися, дожидаються, мусять діждатися Віталика. Дочекатися, щоб убив їх обох? Ні, вона аж охнула, коли прийшла та думка, щоб забрати Соломійку. Ту Соломійку, котра сказала на прощання за якусь годину до від'їзду: «Мамо, я не знаю, що то було, засліплення чи щось інше. Ми вдвох як засліпилися. Весна, море. Ой, мамо, що ж мені робити?» Що робити, Соломія не знала. Не знала, видно, і донька, а не ін чоловік. Ревас, із яким зіткнеться,
коли нестиме їм десяток яєць на дорогу, хоч що вони робитимуть з ними в дорозі? Соломія Антоновна, ви настоящим женщина, настоящая мама, я это сразу понял. Простите, что похитил у вас дочь. Через півроку він примчиться через пів Грузії, мало не пів Росії, всю Україну, сам і скаже: «Как мне просить у вас прощения? Как?» «Навіщо?» – спитає Соломія.